А де ви у Львові були? На Лонську. На Лонську, так. А розкажіть про своє перебування в тій тюрмі. Забув котрого то червня був, то був від 27 січня, від дня арешту того. А в червні місяці був суд. Угу. То на Довгоша ще називала, стара вулиця Довгоша. Я тепер не знаю. Ну і там дав 15 років каторжник робіту. Суд. Воєнний трибунал засудив 15 років. От, і а просто... допити ще якісь були там? Допити? Так, звичайно, ну, ті допити, то, про них аж страшно говорити, мені мерзе. Ні годі. Я вам кажу, тому не хочу вспоминати. Важко дуже. Зараз мене буде затискати та розмову. Про це навіть не буду говорити. Допити йшли ночами переважно. Зразу саме гірші були в районі. Перші допити. Серед ночі. От, від КПЗ до слідчого того, де велись ліс, от, там в Винниках міліція була, КПЗ внизу, так, в долині, в Старих Винниках, та його, де млин, де його. А на слідство вели по сходах, та, від там тепінішку фабрики по сходах, до гори, і тут було, ну, як сказати, фабрика папіросів на ту сторону, а то на ту сторону. Така вуличка маленька є, і там такі дім двохповерховий чи трьох, ні, двохповерховий, вони туди. То зима був, червики не зашнуровані, бо шнурівки поздимали, боялися, щоб самогубство не робити собі або комусь. І червик з мене злетів з того, з ноги. Ти по тих грудяках мерзли, мусив штипулькати на те, от, воно підганяєш, підганяєш. Посадили коло горячої печки, та його крісло спеціально приковане до того. Так, бо наскільки, що чуваєшся, сядеш, цим раз сповзаєш на те. А вони поправляють, підкидають дрова під п'єць і рубаться то по шиї, то по голові, то йому. Будеш говорити, і все, значить, тема. Так було. Ну, то трохи, це я пізніше перейшов на ту тактику, послухавши інших. Коли вже сидів на Тайванці, прийшов трохи часу, я кажу, не пишуть, що хочуть. Тільки, щоб збережи здоров'я. Mm-hmm. Все-таки не така буде вже, бо скажеш ні, він не розуміє, він приймає всяке та його. Ще гірше чи зрозлюти, якщо не буде. Ну, на слідчих аркушах то була ціла ступада така на тих, не папка, а ціла книжка така тих справ. Mm-hmm. Ну, там було понаписано, зустрічі з якимись іноземними агентами, ми їх перебудили. Було так. Та був. Та й жестом писати, що тільки у них не хотів.